Це дитяча міська лікарня. Тут 29 березня рятувальники облаштували намет для прийому та розподілу хворих на коронавірус. Даний намет було обладнано приладом для обігріву і передано у використання для працівників лікарень. Площа намету складає 25 метрів квадратних. Орієнтовна кількість людей, яка може там розміститися, це до 10 чоловік, в залежності від встановленого обладнання в даному наметі. Таке обладнання, як електроживлення та електросвітло, інше медичне обладнання, яке потрібно буде для використання лікарями у своїй роботі, повинно бути забезпечено Тернопільською лікарнею. Дані намети встановлені у зв'язку з тим, щоб убезпечити лікарів, а також зменшити ризик поширення коронавірусу в приміщеннях лікувальних закладів. Всередині намет поки що не облаштований. Всередині мають бути всі умови для того, щоб міг працювати персонал. Для роботи тут щось має бути для того, щоб лікар міг оглянути пацієнта. Можливо, скажімо, ті ліжка чи пристосування для того, щоб пацієнт міг знаходитися, якщо йому важко в горизонтальному положенні. Звичайні побутові умови. Тимчасовий пункт прийому та розподілу хворих на коронавірус запрацює, як тільки збільшиться кількість хворих, каже директор Тернопільської міської дитячої лікарні Андрій Артимович. Ті можливості, які в нас є сьогодні, їх достатньо для того, щоб заклад працював в звичайному режимі, але якщо буде пацієнтів дуже багато, то така допомога буде дуже доречна. І в приймальному відділенні буде настільки багато пацієнтів, що нам буде складно, ефективно і швидко вирішувати ті завдання, які перед нами стоять. Ми будемо використовувати площу такого намету. Як проводитимуть розподіл хворих на коронавірус у тимчасових пунктах прийому, Андрій Артемович прокоментував так. Ми не будемо зараз визначати, яку саме роботу буде робити цей намет. Він буде робити ту роботу, яка є необхідна для забезпечення якісного медичного надання допомоги. Чи будуть тестувати пацієнтів, чи будуть їх оглядати, чи ще якісь речі робити, це визначить той персонал, який тут буде працювати. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.